Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 вольт. І сьогодні ми представляємо лінійку портативних pH-метрів від італійської компанії XS. Моделі pH5 та pH1. Модель pH1 поставляється у двох варіантах: повний комплект поставки та еко. В еко-варіанті немає калібрувальних розчинів та виробів з полімерів. Розглянемо комплект поставки та основні особливості приладу. Прилад pH1 має герметичний корпус, простий pH-електрод, який зберігається в спеціальному гелі. В комплект входять елементи живлення, калібрувальні буфери pH7, pH4, розчин для зберігання, який заливається в ковпачок замість гелю після того, як ви його змиєте, серветки для витирання pH-електрода та шнурок, за який прилад можна носити. Прилад моделі pH5 відрізняється pH-вимірювальним електродом. По-перше, у прилада pH5 електрод зйомний, тоді як у прилада pH1 електрод можна замінити лише разом з самим приладом. Для pH5 електрод можна докупити окремо. Електрод, виконаний з іншого скла, забезпечує меншу похибку при вимірюванні. Також у прилада на одну кнопку більше, що буде розглянено далі. Підготовку до роботи та калібрування приладу розглянемо на прикладі старшої моделі XS pH5. Вмикаємо прилад. До речі, зверніть увагу, у старшої моделі, на відміну від молодшої, є підсвітка екрану, яку можна вмикати і вимикати. Знімаємо з pH-електрода захисний ковпачок з гелем або розчином. Нагадуємо, що якщо ви змили гель, обов'язково треба заливати в ковпачок розчин для зберігання. Не зберігайте електрод на суху. Обмиваємо електрод чистою водою від залишків розчину для зберігання і занурюємо в буфер. Порядок калібрування важливий. Спочатку буфер із pH7, потім всі інші буфери. Затискаємо кнопку калібрування. Прилад автоматично діагностує, в який буфер його занурено. З'явилось 7.00. Після стабілізації показань з'являється смайлик. Затискаємо кнопку калібрування. Прилад відкалібровано за точкою 7.01. Внизу прилад по черзі перебирає всі інші буфери, які він може діагностувати. Його можна занурити в довільний з тих калібрувальних буферів, що залишилося. Зазвичай двох калібрувальних точок pH4 та pH7 достатньо. Обмиваємо електрод, занурюємо в буфери з pH4. Після появи смайлика, що свідчить про стабільність, затискаємо кнопку калібровки. Прилад відкалібровано по другій точці. Прилад продовжує перебирати решту буферів з лінійки. Якщо ви хочете зупинити калібрування, достатньо натиснути клавішу Escape. Після чого прилад готовий до вимірювання. Вимірюємо pH водопровідної води. Відкалібрований прилад занурюємо у воду і чекаємо, поки показання стабілізуються. Швидкість реакції в pH-сенсора для приладів такого класу є достатньо високою. Стабілізація показів відбувається зазвичай швидше, ніж за хвилину. Покази стабілізувалися, з'явився смайлик. pH водопровідної води складає 6,85. Для зберігання приладу обов'язково надягніть на електрод захисний ковпачок, в якому є гель, або налийте туди розчин для зберігання, якщо ви змили гель. Не зберігайте електроди в сухому вигляді. Кнопка «Режим», яка присутня на старшій моделі, дозволяє перемикати покази між одиницями pH та відгуком сенсора у мілівольтах. Це потрібно для перевірки працездатності сенсора. Для буфера з pH7 відгук має бути близьким до 0 мВ та змінюватись приблизно на 56 мВ за кожну одиницю pH, що дозволяє вам контролювати, коли необхідно замовити та купити новий електрод. Модель pH1 в порівнянні зі старшою моделлю має повільніший та менш точний pH-електрод, не має підсвітки та показує вимірений pH з точністю до десятих, тоді як старша модель до сотих. Прилади з XS pH1 та pH5
є доступними на українському ринку приладами європейського виробництва з хорошим співвідношенням ціна-якість. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас залишились запитання, ви завжди можете задати їх нашим спеціалістам електронною поштою або телефоном.